Xerson vilayətində tutduğu mövqeyi itirən işğalçı resort əsgərlərinin yaşadıkları blindajın görüntüləri yayılıb. Ukraynalı jurnalistin çəkib paylaşdığı görüntülərdə düşmən əsgərlərinin hansı şəraitdə qaldıqlarını və məhv edilən döyüş texnikasını görmək olur. Həmin mövqeydə qondarma Donetsk Respublikasından və Buryatiyadan olan döyüşçülərlə yanaşı Kadırovçılarında yaşadığı deyilir. Чоловічі і жіночі туалет, а навколо нього буряти вирили свої нори. І тут вони жили. Ось. Прямо біля самого, біля самісінького туалету. Вони тут їли, вони тут жили. Поки наші хлопці їх звідси не вибили. А це армія Росії. Які тільки можуть нищити, вбивати. Собі тут облаштовували все. Переноски, знову ж таки ікони, двері, навіть антимоскітна сітка в них була. Саме головне, що всюди в них іконки. Отак виглядає всередині бліндаж. Як завжди, курили багато. Їли наші кримські продукти. Кашу рисову зі свининою. Ось тут у них була кухня. Снаряд не вистрілив. Да, метал конкретно. Курточки в людей забрали. Ну, там гільз валяється. Висить ікона. От, подивіться. Ікони в бліндажі у нас і повісили. Ну, там горошок. Все в коврах. Саме головне, що все в коврах, не всі. Матраси сюди постягли, подивіться. Матраси, все. Так, дивіться, все. В бліндажах ворків коврами вбито. Ще заміновано.